Вибухи в Одесі. Про що мова? Тобто, чи можна вже казати, ну, принаймні, з тої інформації, яку можна зараз розповсюджувати? Дійсно, сьогодні на світанку ворог наніс ракетний удар по Одеській області, по одному з районів, це не Одеса. Слава Богу, ну, звичайно, найголовніше те, що немає постраждалих. Попередня інформація у нас ця підтверджується. Дві ракети прилетіло в Одеську область, одну ракету, дякуємо силам протиповітряної оборони, наш зенітно-ракетний підрозділ повітряного командування «Південь» знищив. Ну і одна ракета влучила, це вже в сьому, якщо не помиляюся, у той самий міст через Дністровський лиман у районі Затоки. Той міст, який вже не працював, вже багато, я навіть не знаю, скільки тижнів він не працює, і ця ракета влучає в ту колію, яка була давно вже зруйнована. Я не знаю, що це за такий, вибачте, флешмоб у ворога влучати саме цей зруйнований міст. Ну це якось, знаєте, навіть не піддається певній логіці. І ще раз кажу, постраждалих немає, будівлі приватні, які є в тому районі, слава Богу, дійсно ніхто не постраждав, але є певні руйнування житлових будинків. Це ударна хвиля. Зрозуміло. Ще давайте вже поговоримо про море, про нашу берегову лінію. Ну, перше питання, я хочу вас запитати стосовно Зміїного. Знаємо, що наша розвідка повідомляє, росіяни знову почали накопичувати там різну техніку. Навколо Зміїного, на самому Зміїному. Це так? Дійсно так. Ці дані розвідки, вони вже такі оприлюднені, в тому числі. Ми говоримо про острів Зміїний, як про ту територію, де росіяни намагаються створити певний плацдарм. Він невеличкий, але він дієвий, тому що росіяни розміщують там, зокрема, сили протиповітряної оборони, відповідні підрозділи, є там комплекси відповідні, туди натягнули, проводили там, до речі, відповідні і рятувальні роботи, підіймали катери, ті, що були знищені Збройними силами України. От є інформація, знову таки, опираючись на дані наших військових. А для чого вони це робили? Ну, кажуть про те, що, і я більше схиляюсь, звичайно, до цієї версії, що таким чином вони намагаються рятувати те, що, ну, фактично рятувати не можна, але ставлять на ремонт, намагаються відремонтувати і знову долучити до виконання бойових завдань, до бойових дій проти України, тому що, ну, дякуємо нашим Збройним силам, зокрема, військово-морським силам. Тобто резерви в них немає, вони просто стару вже затоплену техніку намагаються відростити. Абсолютно вірно, так, і розуміємо, що це певні тенденції. Я не хотів би, щоб ми тут займалися зараз самозаспокоєнням, це зрозуміло, так? Але ті реалії, про які ми спостерігаємо, вони говорять і про це в тому числі. Так що така ситуація. Ну і знаю, що там відбуваються з боку росіян відповідні заходи щодо мінування навколо острова Зміїного. Це теж зрозуміла ситуація. Yeah.